Ну так повышу. Мабуть, видно, на цвіжі не було. Саня, нова форма. Мене жовті все грали. Нову форму зверху. Де поїхали? Сюди на наш край кидай! На правий! Їм брав! Він зараз один до поїдень. Маячок, ми скучаємо! Здравствуйте, где ты наш лучший? Взял. А там ручка была. Лайфман, в десятки мили была ручка. Возьмем ручку из рыбы. Хорошая, неплохая, правильно. Что надо делать в магазине? Еще лучше, они же в магазине. Эх ты! Добре! Наш! Факто! Факто! Я беру так. Левый брат, по центру лупить зараз! По центру! Центр получается! Там левый правый. Добре! ФК «Маяк» за результатом номером 5 Тимошицького Сергія. На поле виходить гравець під номером 21 Василь Михайло. Подякували Сергію за гру. Воротнику закидуй! Маяк! Ми хочемо гол! Маяк! Ми хочемо гол! Так іди по краю. Мапни. Дві карточки. Дві, три. Хай, пошов! Пошов по краю! Що стоїть? Що ти стоїш? Що не вибігає? Направо. Іди по краю. Ні, це не м'яч, це здаю вас. 1, 3, 3.
0208. 6-2. Не чую. 6-2, 0-8. 0-7. 6-2. Столь! Іди на полі! Вже в цьому кожусі стоїть. Заміна в команді ФК «Маяк» замість гравця під номером 13 Ситника Дмитра. На поле виходить гравець під номером 99 Кончук Дмитро. Подякували Дмитру за гру. Да ще по дням. А ти що робиш? Ну ти вдох, а я так люблю метами сьогодні. Маяк! Я люблю вас! Іди далі. Що ти скажеш? Я на кінцеві. Не, чого, я мав все поставити. Сюди! Добре! Вниз! Вниз і пішов! Ти, баран! Вовче! Вольно, барана на себе! Дякую! Спокій! І так грає! Заміна в команді ФК «Маяк». Город Єса нам копує! 8. Вже план виконали. Василечка Олена, на поле виходить гравець під номером 3, Поманчук Олександр. Гол у ворота команди «Вілія» забив Поманчук Олександр. Данюк. Кончук Дмитро, номер 99, забив гол у ворота команди ФК «Вілія». Маячок, просто грайте в футбол! Нежно і красиво! І сильно! Називається «Дай дурню сил храм». Це ж іде гудок, наші кудні. Моє молодці! Так грать! Я вже тут водофон, ну так достає, да? Ні, знаєш, хлопці, ми тут не знаємо, це ж ти? Я теж виноватий.
За ворота вийди. Хорошо. Если что, будет тебе кать. Набирай. Не будем не думать. Не, я тут. Ты, блядь, валенок. Так ти гарно, хлопці. Не треба. А що зі мною, як кажуть? Ну, ти мене Тамадой. Заміна в команді ФК «Маяк». Замість гравця під номером 91 Жданюка Сергія на поле виходить гравець під номером 97 Якимчук Роман. Гравець під номером 9 Приман Сергій. На ворота вали! Ось ти примака, нехай голос заб'є. Лупі піром! Піром лупі! Гул у рота команди «Вільня» забив гравець під номером 99 Дмитро. Я б усім казав, що 4-1 зробив, щоб хлопці не розглядали. Заміна в команді ФК «Маяк» Сарни. Замість гравця під номером 14 Валентюка Дмитра. На поле виходить гравець під номером 97 Якимчук Роман. Подякуємо. І Одик пропустив 10, то вони забили більше, у нас 55, зараз 59. А що він тут ходить? Розручили. Вони робити. Знали. Придурку, придурку. А ви що, не вірили? Що в другому таймі було? Мені один мені не подобається твій. Чотири нормально, а хто один? Це хорошо. І всім вже. Хлопці нормальні, хто ж білі, хто ж наші земляки. Хай вони свої глині помирають. Не треба, цибулю вирубити. Мені як чоботи різдіниться, як у нас, такі тапочки. Вона в ДНР. Ну, треба грати. Туди сунуть, треба трохи нам. Я не бачу. Згодний. Я грав в комбінації. Згодний. Друга команда. Друга команда. Грають тут на індивідуальні практики. Командова. Згодний на грав комбінації. Бачите. Згодний. Шах 4-1. Особливо на стандартах. Нема ноль. Нічого. Це раз. Млиня в саме лучшій город. Один мустагат. А у голови є? І не мови. Ой, Пане Вис! То сонця нема. Ну то на поле дивитися ж треба. Поле бачите? Я вам покажу.
пацани, робіть вже, що хочете. Не ставиш ми? Ну, на місці. Що воно? А він там малий. Ну так, у нас чага є. На нюху Маячок. Просто дивіться. Не ломатися, а просто грати. Маячок. Все. Толчок. Дякую. Арбітру дякую, бо тут толчок був. Бо маячок лучше, чим толчок. Грайте, маяк. 9-7 граємо. Ходим, ходим, бігаємо. Зліво на правий. Так і запишемо. Зліво на право. Зліво на правий. А ми пряму валі. Лупи пряму. Нехто. Не розігруй. Що воно зробило? Сюди, сюди. На першу штангу кидаю, на першу штангу кидаю. Дай лопись. Добре. Не він був. Він як... Встали, розвернули, маяк розвернули. Сметанка! Пропусти! Отдай їм одного! Це тебе колик уб'є, блядь! Отдай, блядь! Ну то ти виходь туди, куди не треба! Примак, давай! Стой на 11-му, сметанка! Не вискакуй! О, дядька стук! Я не знаю.
Сюда край давай! Серёг, не дай! Я наверх! Маньяк гроші! Доктор Смерч. Дебілку з Америки. Реформу в Україні. В Україні дебілка кончена. Або якогось того дебіла із культури Польщі. Робили начальником Жерздорою в Україні. Начальник уміру, дебіл. Я казав, що в першому артист із Польщі. Руби, будь ласка. Спивай, спивай на рельсах. На свій маяк знає. Ну, смеревка. Ідем. Ви тут смерть, да? Нічого страшного, отику завалюсь потом. Да, завалюсь. Я знаю, я вірю. Я свій маяк вірю в телефону. Ви не вірите, а я вірю. Пакет, блядь. І поїду ти два нуль. Я свій маяк вірю. Да. На Янні, то ні. І воно піти там не вірю. А я свій маяк вірю. Хуй мені там вірю, що маяк вірю. У вас і ніхуя. Не буду шо.